В Миколаївський зоопарк привезли жирафа. Виставку, присвячену полякам у Другій світовій війні, відкрили в Миколаєві. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. До Миколаєва із зоопарку, що у місті Оломоуц, Чехія, привезли одного самця жирафа Ротшильда по кличці Нуру. Перевізник – німецька фірма MSO International Zoo Service GmbH. О 12:30 автомобіль з причепом зупинився за містом на з'їзді з траси Н-24 Благовіщенське-Вознесенськ-Миколаївна, трасу М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Тут зустрічають директор зоопарку Володимир Топчий, заступник міського голови Юрій Андрієнко, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов і патрульні поліцейські. Дмитро Попов говорить, одразу планували вести жирафа об'їзною дорогою М-14. Ну, ми знали, що тільки це не габаритний груз, і його висота 4 метри. Все інше по іншим параметрам він проходить. Коли ми побачили вже на місці, що кліренс причепу, в якому транспортується жирафа, занизький, і у зв'язку з тим, що дорожнє покриття на об'їзній, на з'їзді на об'їзну і на інших ділянках дороги, тієї, якою мав пролягати маршрут, незадовільне, то було прийнято на місці рішення транспортувати його через місто Миколаїв. Перешкод ніяких не було, крім того, що, ну, ви розумієте, що це обідня година і дуже багато було транспорту в самому місті. Але транспортування здійснили без ніяких зауважень, без перешкод. Жирафа було доставлено до зоопарку цілим і неушкодженим. Так як причеп, в якому провозили тварину, був в габаритах, тобто не порушував висоту або ширину, він не потребував супровіду, але все ж таки патрульні поліцейські здійснили, рухалися поряд з транспортним засобом, слідкували за безпекою дорожнього руху. О 13:10 автомобіль з причепом, де знаходилась жираф, заїхав на територію Миколаївського зоопарку через матеріальні ворота. Жирафа перемістили у зимовий вольєр. 10-12 діб триватиме період адаптації тварини до нових умов проживання, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Він буде карантин проходити природно, там, де він і буде жити. Тому що окремої будівлі карантинування у нас немає. За цей період проведуть необхідні дослідження на паразитів. Щеплення зроблять таких, як у нього ще немає. Володимир Топчий розповідає, жирафа до Миколаєва везли майже 2 доби. Дорогу переніс він не дуже гарно, тому що наші дороги жахливі. І водій трейлера, який віз, він всю дорогу їхав і всю дорогу телефоном скаржився, що жахливі дороги. Жирафу погано, він нервує. Можете уявити, висота 4 метри його постійно колише. Жирафа до Миколаєва привезли за однією з європейських програм щодо розмноження та збереження рідкісних тварин. Згідно цієї програми, Миколаївський зоопарк передає до китайського зоопарку самку білого ведмедя. А до Миколаївського зоопарку приїдуть ще один жираф та 2 слони. За доставку жирафа Нуру Миколаївський зоопарк має заплатити фірмі-перевізнику 10 тисяч євро. Ми провели тендер, і тендер виграла німецька фірма. За 10 тисяч євро і плюс митні витрати, ті, які зоопарк повинен оплатити українській митниці. Це близько 40 тисяч гривень. Показати жирафа Нуру у літньому вольєрі відвідувачам планують 15 вересня до 230-річчя Миколаєва. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни». Виставку «Боротьба і муки. Польські громадяни під час Другої світової війни» представили в Миколаєві з нагоди вшанування 80-х роковин від початку Другої світової війни. Експозицію підготували науковці Гданського музею Другої світової війни у співпраці з Інститутом польським у Києві.
Ми хочемо показати, що війна – це страшна та спільна трагедія для всіх, для цілого світу. Історія повторюється, якщо люди не роблять висновки. Сьогодні сусід нападає на сусіда. Прикладом є Крим, війна на Донбасі. Тому я запрошую всіх відвідати цю виставку, щоб подібна трагедія ніколи не повторилася. Під час Другої світової війни Польща втратила 6 мільйонів людей. За словами співорганізаторки виставки Ольги Морозової, світлини експозиції свідчать про трагізм події, прагнення поляків повернути собі незалежну батьківщину, про незламність духу перед агресивними загарбниками. Ми виховуємо молоде покоління на тому, що нас єднає, а нас єднає спільний біль, нас єднає спільна історія, смерть, війна. Це жахіття, які не розділяють людей, вони об'єднують. Кожна людина, не дивлячись на національність, вона переживає біль і смерть так однаково. І ми показуємо ту біль польського населення, яка єднає поляків з українцями. Обидві нації пережили те саме. Виставку «Боротьба і муки» можна відвідати безкоштовно в галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили до 15 вересня. Наш університет давно співпрацює з польськими колегами, і вони завжди привозять щось цікаве з історії Польщі, і це завжди перетинається з історією України. В Україні триває війна російсько-українська, і цей досвід також є дуже великий. Цей польський досвід є для українського народу невід'ємним. Його потрібно вивчати, його потрібно нагадувати і не забувати про те, що наразі в нас триває боротьба за нашу територію. Тетяна Бакоцька, Юлія Кузькова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск дивіться о 13:30. На все добре.